на уровень больше высок. Да, это говорит о том, что люди на Олимпиаде. Это говорит о том, что у них, ну, к сожалению, Польща на порядок сильнее, чем Украина на данный момент. Артур Сівак посів на змаганнях п'яте місце. Володимир Мак, Софія Сікорська та Анастасія Горбачова здобули бронзу. Анастасія каже, могла б стати володаркою медалі вищого ґатунку, але в півфіналі дівчині не пощастило. Доля вирішилася в останні секунди двобою. Це був полуфінал, я билася з полячкою і програла з рахунком 8-7. Зовсім трошки не вистачило, щоб дійти до фіналу. Останні хвилини, секунди в бою вирішало якби подальший рахунок, і якось так вийшло, що трошечки не дотягнуло. Ще одна призерка змагань, 14-річна Софія Сікорська, також поступилася на кілька років старшій і неодноразовій чемпіонці Польщі наприкінці зустрічі. Програла на золотому балі настільки швидко, я навіть не помітила, що я пропустила, але оцей один бал, який пропустила, він вирішив долю поєдинку. Але ця дівчина, вона на наступний день після мого поєдинку виграла ту саму вагову категорію, але тільки ще й по дорослим. Дівчина тільки перейшла в вікову категорію юніори, тому, каже, великих надій на цей рік немає. Тільки перейшла в нову категорію, тому великих стартів я не розраховую, але опит, який я здобула на Польщі, я дуже рада, що отримала. А наставник спортсменок Сергій Пісоцький каже, що має на цей рік великі плани і додає, тому й поїхали єдині з України на міжнародні змагання, бо потрібен досвід. В початку року у нас новая, кстати, вот через месяц гимназиада, потом будет всемирная, потом у нас этап Кубка мира, чемпионаты Украины. И для того, чтобы ребята уже входили в тонус в самом начале года, потому что раскачиваться времени нет, мы выбрали этот турнир. Світлана Поробок, Юрій Чорний, новини, Поділля, Центр.